Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, браття і сестри, сьогодні ми святкуємо одне з найвеличніших свят – свято Святої П'ятидесятниці, Святої Тройці. Нещодавно ми з вами вступали в Великий піст. 49 днів ми молилися і постилися, готувалися до світлого Христового Воскресіння. Після світлого Христового Воскресіння ми також 49 днів молилися і прославляли Воскреслого Господа. Господа, який воскрес, постраждав і воскрес ради нас, людей, ради нашого спасіння. І ось на 50-й день після Воскресіння ми знову повертаємося, щоб прославити нашого Спасителя, прославити Його у Святій Тройці, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Сьогодні, браті і сестри, нам являється Свята Тройця. Бог у вигляді вогнених язиків зійшов на апостолів. Апостоли одержали Божу благодать, силу з небес. Одержали не митарі, не фарисеї, не сильні князі світу цього. Одержали прості рибалки, яких чисте, сокрушене серце, які з чистим серцем увірували в Христа, йшли за Ним і отримали цю велику божественну силу. Вони почали розуміти вчення. Нам, щоб зрозуміти вчення, браті і сестри, може і життя не вистачить, а особливо, якщо наша віра слаба і Бог не сприяє пізнати Його вчення. Апостоли ж були наповнені Духом Святим водночас. І ось після цього, браття і сестри, ми почали розуміти, що Бог триєдиний, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тому що Бог так створив цей світ і послав потім Сина Свого Єдинородного, Ісуса Христа, у цей світ, щоб Він виконав Його волю, передав божественну любов до людей, тому що Бог створив світ через любов до людини, яку Він створив. І Син Божий прийшов у цей світ і доніс нам через апостолів цю божественну любов, яку ми повинні постійно розуміти, тому що без любові не існує нічого. І ось коли було Вознесіння, Він вознісся на небо. Але сказав Він ученикам своїм: «Я не залишу вас», тому що апостоли сумували перший час, і потім зібралися в горниці, і там очікували, і Дух Святий зійшов на них. Тобто не залишив їх. Але цей Дух Святий, браті і сестри, зійшов на апостолів, не на всіх людей, митарів, фарисеїв, безбожників і так далі. І сьогодні, браті і сестри, особливо в цей день П'ятидесятий, він сходить на кожне віруюче серце, на нас. Бо церква, вона є продовжувачем тих апостольських діянь і апостольської тієї сили, яку вони отримали від Ісуса Христа. І передали і іншим апостолам, уже нашим архієреям, які рукоположилися від апостолів. І постійно ця цепочка підтримується. От я стою перед вами, і якщо почати рахувати мою хіротонію, моє священство, то ми дійдемо обов'язково до Христа. Так, все, один за одним, все це записано, все це покладено у ті священні книги. Тобто, але не про це, браті і сестри, про те, що Дух Святий, Він, коли сходить на людину, Він перетворює її. Він дає їй силу з неба, дає апостоли, дивіться, всі апостоли, які отримали цю силу, вони пішли по всьому світу проповідувати Ісуса Христа. Вони проповідували Ісуса Христа, який ось створив ці подвиги і прийшов у світ, щоб спасати світ. Безумовно, що вони жили в час страшного богоборства,
тоді вони постраждали від язичників, які ненавиділи їх, які не вірили в Христа. І всі вони загинули мученицькою смертю на цих дорогах, дуже ж важких дорогах цього світу, де вони проповідували. Тільки в нас один Іоанн Богослов, апостол любові, так називає його церква, він помер своєю смертю. А решта всі загинули з мученическою смертю. Але цю силу підхопили і ті подальші люди, які увірували в Христа після апостолів, які також були мучениками, великомучениками, які не здавалися, які вірили в Христа і несли цю божественну силу. І, браття і сестри, сьогодні можна сказати, що церква, яку створив Господь, до речі, сьогодні є день народження церкви, яке ми святкуємо. Бо першою церквою були ті апостоли, які зібралися на Сіоні в великій горниці, і на них зійшов Дух. І вони молилися вже, як перша церква, і започаткували ті церкви по всій нашій землі. Багато можна говорити про Тройцю, бо це дійсно великий день. День, коли людству явилася Свята Тройця. Явилася, щоб ми розуміли, бо інколи ми навіть цих простих речей не можемо зрозуміти. Так, для людського розуміння Тройці, триєдиний Бог – це складно розуміти людським розумом. Але ми живемо вірою. Ми віруємо, бо якщо ми не віруємо, то нам важко зрозуміти і всю суть християнства, і всіх цих наших свят, і молитв, і так далі, і так далі. А коли ми віруємо, тоді Господь дає нам сили і розуміння всього того, що відбувається навколо. Тому, браті і сестри, нехай же ви будете завжди в цій силі, в силі Святої Тройці. Нехай Дух Святий перебуває в кожного з вас. Хай Він допомагає, хай Він укріпляє, хай прийде сьогодні в кожну оселю, у кожну хату, до кожної людини, до людей, які лежать в немочах, які подорожують, яких доля занесла далеко за межі України, до всіх людей у світі. Хай же Бог вас благословить. Щиро вітаю вас, браті і сестри, з цим великим святом.